Дорога церква, давайте разом скажемо слава Богу. Користуючись такою нагодою, хочу також вас всіх привітати з цим прекрасним святом. Христос народився. Христос воскрес. Христос гряде. Слава Богу, брати і сестри, що Ісус народився, Ісус воскрес, і Він скоро гряде на цю землю, щоб забрати вірних Йому людей. Знаєте, коли мені брат предлагав таку пропозицію, щоб говорити слово, він сказав такі слова. Каже, не переживай, за тебе буде церква молитися. То, брати і сестри, давайте, щоб той брат не помолився. Моліться за тих, хто стоїть на це місце, хто співає, хто розкаже вірші. Бо дійсно, нам потрібні ваші молитви. Нам потрібні ваші молитви, щоб ви, можливо, коли нас опускаються руки, щоб ви їх нам піднімали. І тому прошу вашої молитви. Брати і сестри, знаєте, в нашому житті є такі дні, які не важко спрогнозувати те, що будуть говорити брати за це місце. От, наприклад, коли Христос воскрес, ми в основному знаємо, що будуть брати говорити про воскресіння, про Його чудне воскресіння. Коли, наприклад, бракосочетання, ми знаємо, що будуть настанови для молодих. Коли, наприклад, трійця, ми знаємо, що зазвичай браття говорять про силу Духа Святого. І так само, брати і сестри, і в сьогоднішній час, в це Різдво Христове, так само брати говорять зазвичай про народження нашого Господа Ісуса Христа. Я так само хочу не відходити від цієї теми, хочу прочитати Слово Боже, яке записано Луки, 2 глава, 6 і 7 вірш, такі слова. «І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповіла». І до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Ще хочу прочитати Матвія, 2 глава, 1 і 2 вірш, в першому і друга половина вірша. То ось мудруці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитися йому. Так само із 2 глави читає 9, 10 і 11 вірш. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і вийшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонилися йому, і відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирно. Ось такі, брати і сестри, слова мені поклались прочитати. Ми бачимо, що дивне дитя народилося на землю. Брати і сестри, але ми чули, що хто прийшов, щоб поклонитися нашому Господу Ісусу Христу? Ми чули, що, як я читав від Луки, що коли настав їй день породити, то родила вона свого первенця, сина, і його сповела, і поклала до ясел, бо в заїзді місця не стало для них, брати і сестри. Для жителів Вифлеєму ми знаємо, що те, що Ісус Христос родився в хліві, це була Божа воля. На те, що Він родився, щоб кожному чоловікові, кожній людині був шанс на те, щоб прийти до Господа, не дивлячись на Його стан, чи Він є бідний, чи багатий. Але Він родився в цих бідних яслях. Стоїть таке питання, для вас, жителі Вифлеєму, у вас був шанс прийняти Господа Ісуса Христа. Йосип і Марія не в один дім приходили і стукали, просилися, щоб їх прийняли, але чомусь ці жителі Вифлеєма не схотіли прийняти Господа Ісуса Христа. Чому ж вони, можливо, вони побоялися оцих клопот, бо вони знали, що вже Марії час родити, і треба якісь клопоти, треба допомагати, треба доглядати одним словом. Можливо, вони цього злякалися, але одним словом, вони не прийняли Ісуса Христа в свій дім і в своє серце. Вони не віддали ту славу. Ми читаємо, коли Марія з Йосипом вже із своїм новонародженим Ісусом через 8 днів прийшли в храм, коли Симеон підняв Ісуса Христа на свої руки, він промовив такі прекрасні слова. Це записано від Луки, 2 глава, 29 і нижче вірші. «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля».
Ми бачимо, брати і сестри, що Ісус Христос народився для слави Ізраїля, але вони не прийняли цієї слави, вони не схотіли прийняти цієї слави, вони не принесли йому якісь дари. Можна сказати, хто перший міг би чи мав би принести, чи прийти і поклонитися. Це, звісно, якась духовна еліта Ізраїля. Це можна сказати, цар, він би міг, мав, можна сказати, прийти і поклонитися, принести який дар для Господа, але він цього не зробив. Він, наоборот, через трохи видав такий наказ, щоб вбити Ісуса. Міг би прийти так само первосвященик, але він цього також не зробив. Він через трохи років, він, наоборот, сказав, що він достоїн смерті. Ісус достоїн смерті. Він не прийшов і не воздав йому славу. Так само могли прийти священники Ізраїля, так само могли прийти левити, але чомусь вони не прийшли. Але прийшли ці бідні пастухи, яким сповістилася вістка, що народився в Давидовому місті Месія. Так само прийшли волхви з востока. Наш Ісус Христос, брати і сестри, коли народився, він не мав війська того, що мають царі, того, що мали царі того часу, коли вони народжувалися в пишних якихось палатах, не так, як народився Ісус Христос. Вони мали свої війська, своїх воїнів, зброю. Але Ісус Христос мав, брати і сестри, кожного із нас, такі, як ми є. Він мав тих людей, многочисленний поток людей, які ходили, коли він звершав працю на землі, ходили за ним. І це люди криві, це люди обездолені, це люди, які нуждалися в помощі Ісуса. Це, брати і сестри, Ісусове військо. І кожен із нас, нас Ісус Христос удостоїв називатися Його синами і дочками. Кожен із нас є тим воїном Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь завжди про це пам'ятати. Як в одному вірші звучать такі слова, що усі генерали, чи не в одного генерала цього світу, він не може похвалитися таким многочисленним військом, як це може зробити Ісус Христос. Ніхто, ніякий інститут, чи школа, чи коледж не може похвалитися тим, тією кількістю студентів, яку має Ісус Христос. Слава Богу за це, що ми вважаємося в числі тих студентів, які ходимо в церкву, які навчаємося від Біблії, які є тими послідовниками Ісуса Христа. Я хотів би звернути нашу увагу на цих волхвів із Востока. Вони були не ізраїльський народ, вони були взагалі чужинці. Написано, із чужого краю, із сходу прийшли, щоб поклонитися Ісусу Христу. Ніхто не прийшов, але Бог поклав їм на думку, на серце, щоб піти і поклонитися Ісусу Христу. Я читав, і ми чули, що принесли усі дари для Господа Ісуса Христа. Я хотів би так коротко пройтися по цих дарах. Це золото, ладан і смирну. Ми знаємо, що золото – це є такий… Це приносили всім царям. Це, можна сказати, така дорогоцінність, яку приносили в дар для всіх царів. І ці волхви, вони підтвердили, що народився на землю Ісус Христос, що народився на землю цар всього людства. І вони підтвердили оцим золотом, що Ісус Христос є дійсно цар. І що Він достоїн слави, Він достоїн тих вершин, того… Це цар, який явив людству світло істини, слово вчення і ідеологію смирення і любові. Це символ найбільшої цінності, брати і сестри. І перед нами також стоїть оце запитання, що ми віддаємо, що ми несемо для нашого Ісуса Христа. Чи ми віддаємо Йому саме ціне? Чи ми, можливо, в своєму серці якусь там оставили якусь маленьку комірчину чи кімнату для Ісуса Христа? Чи Ісус Христос використовує наші серця на 100%? Чи йому комфортно в наших серцях? Хай би це питання стояло в кожному розумі із нас, що ми, яку цінність ми несемо для нашого Господа Ісуса Христа. Друге – це ладан. Це така пахуча смола, яку збирають із деяких ароматичних дерев. Коли вона на повітрі, вона загустає, і коли її клали в кадильницю, то із неї і здавався чудний той фіміам. Чудний, неповторимий той фіміам. Це таке чудне таке пахнота, можна сказати, і здавався із цієї кадильниці. І це свідчить про те, що
кадіння фіймаму символізує собою чисту молитву серця та пахощі любі для Господа. Брати і сестри, і Давид в своєму 140-му псалмі каже, що «Хай буде молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, Господи». Брати і сестри, хай наші молитви будуть, як той фіміам для нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми приходили до Його молитви із чистим серцем, як тут написано, щоб Ісусу Христу, щоб нашому Господу наша молитва була, як той чистий фіміам, приємний, приємний для Господа Ісуса Христа. І ладан був принесений Ісусу як Богу і священнику. Ісус Христос є той наш ходатай, є той священник, який віддав своє життя в жертву за кожного із нас, брати і сестри, для того, щоб ми мали життя, щоб ми мали відкуплення, щоб ми мали відкуплення від наших гріхів. Брати і сестри, слава Богу за це, що Ісус Христос став нашим ходатаєм і нашим священником в нашому житті. І третє – це смирна. Це запашний бальзам, мазь, яку вмощували тіло покійника, готуючи його до поховання. Брати і сестри, волхви принесли оцю смирну, щоб ще раз доказати, що Ісус Христос прийшов на цю землю не просто так, але Він прийшов, щоб в скорім часі пронести оцю місію і померти, і віддати себе в жертву за кожного із нас, щоб подарувати нам спасіння. І смирна була принесена новонародженому Месії як дар людині, якій належить померти. Христос і цар, і священик, але Він же і жертва, агнець непорочний, принесений за гріх світу, брати і сестри. Це агнець, Ісус Христос, агнець непорочний, який принесений за гріхи людства. І цей останній дар і був прообразом великої і смиренної жертви, неоціненої жертви Ісуса Христа. Брати і сестри, тож давайте задамо собі таке питання, що ми віддаємо для Господа. Як я вже казав, чи ми цілком своє життя віддаємо для Господа, чи ми цілком впускаємо Ісуса Христа в своє серце, щоб Він робив свою роботу в своє серце, чи ми віддаємо те цінне для Господа, чи ми визнаємо нашого Господа Ісуса Христа як того істинного священника, який постраждав за нас і любить кожного із нас. Хай би поміг би нам Господь, брати і сестри, щоб ми в своєму житті дійсно віддавали своє життя для Нього, дійсно віддавали все своє серце для Нього. Як ми читаємо, що ж потрібно для того, щоб Ісусу Христу, цьому новонародженому дитяті було комфортно жити в наших серцях. Ми читаємо від Матвія, вибачаюся, від Луки, це в першій главі записано про Марію. Це записано, перша глава, 28-й вірш. «І війшовши до неї, промовив, радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Пропускають, читають 30-й. «І ангел промовив до неї, не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла». І читаю ще 46-й, 47-й і 48-й вірш. «А Марія промовила, величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене заблажено вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний його ж імення святе». І 50-й. «І милість його з роду в рід на тих, хто боїться його». Брати і сестри, «і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його». Брати і сестри, якщо ми будемо... От дивіться, Бог вибрав Марію, Бог вибрав Йосипа. Ми ще читаємо, що Йосип був муж праведний. Не так просто Бог вибрав Йосипа, і не так просто Бог вибрав цю Марію, цю скромну, цю просту дівчину для того, щоб свершити цю таку, це, таку працю на все, на весь люд, працю на все життя, працю на всіх людей. Не так просто Бог їх вибрав, але Він зглянувся на чистоту їх сердець, на простоту їх сердець. Вони були бідні, Бог не дивився на їхню бідну душу, вони не народилися в якихось палацах, але Бог, брати і сестри, дивиться на серце так само кожного із нас, і тоді дивився на серце Марії і Йосипа. І Він їх вибрав для ось цієї праці. Я хотів би оставити для нас таку думку, щоб ми в своєму житті були
проводили життя своє в простоті, в чистоті і в праведності, щоб Ісус Христос міг робити з нами роботу, так, як робив роботу із Марією і з Йосипом, щоб наші серця, наше життя, як ми читаємо в Слові Божому, щоб було придатне на всяке добре діло Владики, щоб він міг використовувати кожного із нас на всяке добре діло. І ще хотів би звернути думку на пастухів. Ми знаємо, я не буду читати, ми знаємо, що коли з'явився ангел до них, він сказав, що не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, бо сьогодні в Давидові місті народився Христос Ісус. І ще перед тим він сказав, що не він сказав, просто пишеться, що і вони пильнували ночі тієї, я так своїми словами. Хотів би звернути, і вони пильнували тієї ночі. Вони пильнували, щоб ніхто, можливо, не покрав їхніх овець, але я хотів би, щоб ми взяли оце слово «пильнували». Як важливо, брати і сестри, в сьогоднішньому, в кожному із нас житті, щоб ми пильнували, щоб ми поставили перед собою ті орієнтири правильні, щоб наше життя було повністю віддане для нашого Господа Ісуса Христа. Отож, брати і сестри, хай всім нам Господь поможе берегти себе в чистоті і святості, вести своє життя угодно перед Господом, щоб Ісус Христос був радий за наше життя, щоб наше життя було подібне до того чистого аромату, того чистого фіміаму, який приємний для нашого Господа Ісуса Христа. Хай ньому буде слава і хвала. Амінь.